Туреччина готова підписати угоду про зону вільної торгівлі з Україною. Про це заявив віце-прем'єр Туреччини Мехмед Шимшек. За його словами, нещодавні рішення про виділення Україні траншу Міжнародним валютним фондом надихає і є свідченням проведення в країні реформ. Це показує, що навіть у складних умовах українська влада йде вперед і не зупиняється на досягнутому, підсумував Мехмед Шимшек.